Гонта була, то Гонтар. Ти чула то Гонтар? Чи Гонтареві, я чула. Гонтареві. Ото був, він відкись, не знаю, він десь був з тих селів десь. Відти Гонтар, що він робив Гонту, то такі водощини. І так заходила одна у другу. І так пробивали, та Гонта стояла, не знаю, кілька років тут у нас стояла. А з якого дерева робили? Смереки. Смерека. То ото кололи, находили таку смереку, навіть не кривали, драниці називалися, драниці такі. Що люди самі собі робили, та й накривали хати, та все тим, то знаходили таку смираку або ялиці найбільше. Щось і колола файно. Такий був ніж довгий, то називався. І докололи такі загруби, як десь, як от то долоні. Такі дошки, дощини. І так одна попри другу, а трата зверха, і так накривали, що то не текло, і так стояло. Та то ще десь віддав. Та недавно було то крето традицію то. А що, гонтом у нас було накрита лише церква, та? Церква та накрита. То певно ж дорого було? То вже то було дорожче. А десь може... Так, бо я не пам'ятаю на всіх селах, на всіх хатах у селі. Може хтось дістав собі і то і гонте. Тому вже зачили драницю. Але драницю як вибирали, ну такий переважно метр, метр 20, чистий патик і кололи. Не різали, а колота драниці були. Потім вже зачили різати таку гонту. Так вже одна в другу заходила, то вже пізніше. А яка різниця між драницею і гонтом? Ну що, драниці колота, а гонту вже різали на станку. Ну вона так була тут тоненька, тут ширша, а з цього боку такий проріз. Так що той проріз тим кінцем заходило. О. Але під ту гонту мало, більшість під драницю, що кололи так.